So, girls, how do you like our speaking club? Здобуття розмовних навичок, культурний обмін та подолання мовного бар'єру. Учні та вчителі англійської мови Іршавської громади отримали можливість стати учасниками розмовного клубу Speaking Club в рамках міжнародного проєкту. Особисто для мене цей клуб багато означає, адже я вивчаю англійську вже досить багато років, говорити вільно англійською, володіти нею – це дуже такий цінний досвід. І ми щасливі, що наші вчителі бачать у нас потенціал і дають можливість розвиватися в цьому напрямку. Я під'єдналася до клубу трішки раніше, тому в мене була можливість ближче познайомитися із носієм мови. З нею було дуже комфортно співпрацювати. Спочатку у програмі брали участь учні та педагогічний колектив Іршавського ліцею, однак пізніше до них приєдналися колеги з Сілецького ліцею. Адже участь у міжнародній програмі – це можливість поглибити свої знання та навички англійської мови. Цікаві завдання та інтерактивні заняття роблять процес вивчення захопливим, а власне говоріння стає все виразнішим та точнішим після зустрічі з волонтером, кажуть вчителі. З 2017 року ідея про спікінг клуб, це якраз нам Корпус миру запропонував, що є така можливість, нема реальної можливості в нас співпрацювати з волонтером з Америки через дії, які відбуваються зараз в нас, тому запропонували нам організувати такий speaking club, який націлений в основному на те, щоб мотивувати дітей більше говорити. Зараз в наш час дуже важко інформаційний якось мотивувати їх, а з носія мови це якраз є та можливість, коли ти можеш покращити свої вміння говорити англійською мовою. Раніше волонтери самостійно приїздили до навчального закладу, але через війну було прийнято рішення проводити мовний клуб онлайн. Якщо заняття, звичайно, очне, коли в нас перебував волонтер на базі нашого закладу освіти 2 роки, Трістан Омелі, він сам був з Америки, він є носієм мови зі штату Нью-Джерсі. І, звичайно, що під час спілкування діти чули живого носія мови. Це в першу чергу. І плюс його словниковий запас набагато більший, аніж, звичайно, що вчителів англійської мови. Час підбирали, щоб комфортно було всім, адже різниця в часі між учнями та волонтером суттєва. Теми пропонують самі діти, про що хочуть поговорити наступного разу. Мовний клуб, який стартував зараз, є дуже великою підтримкою не тільки для учнів, але і для вчителів. Ми маємо можливість самі практикувати дійсно багато діалектів американських, англійських. У нас наразі є американка. Вона дуже гарно комунікує, сама готує всі презентації для учнів. Учасниці розмовного клубу кажуть, що актуальні знання іноземних мов є надважливою в сучасному світі. А завдяки цьому клубу у них є можливість розширити свій кругозір та більше дізнатися про культуру сусідніх держав. Мені сподобався Speaking Club, тому що я можу спілкуватися з, як то називається, native speaker, тобто людина, яка першою мовою є саме англійська. Наша, якби то, з якою ми розмовляємо, Сюзана дуже, дуже любна. По-перше, завдяки Speaking Club я можу більш вільно спілкуватися англійською, а також маю більшу впевненість під час спілкування. Надалі навчальні заклади планують продовжувати співпрацю з міжнародними партнерами, аби мати можливість надавати школярам якісні навчальні послуги.